50 тисяч євро за понад сотню картин 60 закарпатських художників викупила Угорщина. Авторами стали митці різних поколінь та майже всіх творчих спілок Закарпаття. Полотна відбирала спеціальна комісія і лише в одному екземплярі. Досвідчений майстер пензля Іван Бровді жартує, що хотів представити більш сучасну свою роботу. Комісія ж вирішила інакше. Обрали написаний 25 років тому Великдень. Виставку художник називає престижною, хоч і ставиться доволі критично до своїх робіт та робіт колег. Тут є і хороші роботи, і є слабі роботи, так як і завжди буває. Тільки хороших не буває робот, тільки хороші, тільки погані теж не буває. Вже треба виставлятися для чого? Щоб побачити себе між іншими, як ти виглядиш, щоб ти міг порівняти себе з іншими художниками. І це дає стимул для росту послідуючого. Тут замічаєш свої помилки. Для тілекуприва ця виставка так само цінна, хоч і не виокремлює її з-поміж інших. Кожну вважає свого роду заліком, але настільки масштабних проєктів за останні часи не пригадує. Можливо, є такі програми, може, є такі проекти, але поки що я про них не знаю. Це є дійсно подією, тому що це говорить про те, що закарпатське мистецтво цікавить Угорщину. І це для нас дуже важливо. Сучасне закарпатське мистецтво, яке органічна частина українського мистецтва, але своїми коріннями дуже глибоко корінюється у угорське мистецтво. Тобто дуже цікаво для угорців, що які сьогоднішні досягнення України і особливості в Закарпатті. І для нас дуже важливо, що як нас приймають у контексті угорського мистецтва, яке є частиною всесвітньої мистецтва. На знак дружби між Угорщиною та Україною уряд сусідньої країни і надалі планує підтримувати творчість українських митців, розповів уповноважений уряду Угорщини. Угорщина намагається підтримувати зв'язки з закарпатцями, в тому числі і закарпатськими угорцями. Адже у вашому краї проживає чимало талановитих особистостей. І не лише серед художників. Саме тому угорці загалом намагаються підтримувати культурне життя краю. Виставка триватиме до січня 2017-го. Далі твори закарпатських художників передадуть у власність державних закладів Угорщини, до шкіл та музеїв. Поки закарпатські митці виставляли власні твори у Будапешті, в Ужгороді презентували свою творчість угорські митці. Зимовий вернісаж проводять ось вже 26 років. На цей раз ще і в пам'ять митця Ласло Мадяра, який трагічно помер влітку цього року. Тому і з понад 50 картин переважна більшість саме його авторства. Решта інших 25 художників. Всі роботи – членів Товариства угорських митців Закарпаття імені Ревеса. Можна показувати, побачити такі картини і такі художні скульптури, які протягом року зробили наші художники. І ще це вже другий рік буде, що будемо здати премію імені Ревеса, де хочемо подякувати цим людям, які допомагали нам, як в товаристві художникам. Ця премія започаткована трьома організаціями. Надається тим, хто сприяє розвитку угорського мистецтва на Закарпатті та угорської меншини загалом. Це і грошова премія, і визнання того, що яка людина або яка особистість, що зробила для не тільки для товариства, а взагалі для тої меншини, яка являється, тої меншини угорців, яка присутня у Закарпатті. Цього року відзнаку отримують у трьох номінаціях. Двоє з них – це члени товариства, художники-живописці. Ще одна – для того, хто сприяє розвитку і товариства, і нацменшин угорців в Закарпатті.